А так іде взиму наша італійка Лігустіка 513 кордован. Значить, вона займає отсюди. Оце видно. Перша вулочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять і чуть-чуть є десять. Десь вісім вулочок буде, як вони вже. Італіяночки. Взиму. Зараз ми їх розберемо, подивимося також. Мідок собі вони в зиму запасли. От я вже дві рамочки забрав, поки ми ще до клуба не добрались. І вон вже от стоять дві рамочки. Це мідок італіянки. Ну і продовжуємо далі. Я їх чуть пороздвигав, вони чуть-чуть злетіли, звісно. Ну зараз успокоїлись. Буквально там 10 пчол злетіло. Продолжаємо. Так, ну от уже почалась перша рамочка з клубом. Ну, звісно, тут чуть-чуть пчолок, вони ужмуться. Тут чуть-чуть. Значить, далі будемо передивлятися. Так. Следующая. Тут під'їли корма, звісно. Наші італіянки. Ну, такі рамки придеться вибракувати. На зиму вже медок не під'їли, тут маловато його. Чуть-чуть, їм треба дотягувати до верху, і вони цю не дотягнули чуть-чуть. Ну що, доволі спокійна пчела. Спокійно можна, от працюю, вибачайте, працюю собі на пасіці без перчаток, без нічого. Та от вони сидять, ніхто нікуди не злітає при такій погоді. Ні, ну є, пару пчолок літає, ну вони доволі миролюбні. Літом у мене не було ні одного замічання по миролюбі до них. Спокійна пчела. Італіяночки. В клуб зібрались вже. Розплода немає. Корма собі заготовили. Печатка біла. Пожалуйста. Следующая рамка. Така хороша італіяночка. Значить, із півдня йдуть у мене повторні закази. Люди качають до 100 кг соняшника. Дві-три качки видержують вони. Не сильно просідають. Тобто це на південь пчела рекомендую. Ну бачите, і у нас на Київщині теж. В принципі, я можу сказати, що нормальні пчели. Весною вони, звичайно, ждуть тепла для розвитку. Почали розвиватись на ріпаку. Тобто карніка і карпатка їх всіх обганяє. Весною іменно. А літом, ну, можна рекомендувати на довгі такі затяжні взятки з соняшника, де потрібно їх качати 2-3 рази. Карніка там може просісти, звичайно. А ці рижики витримують люди. Людям подобаються вони. Є повторні закази, нормальні кількості замовляють. Іменно з півдня. Одеська, Миколаївська області, там, де багато соняшника. Там, де всі інші бджоли просідають на цих соняшниках. Ну, такі от тельяшки. Так, ну буду працювати далі, потім покажу ще з паузою. Так, ну от ми дійшли до останньої рамки. Значить, 9 рамок. Тобто починає отсюди 9 улочок. Займає італіянка, 9 улочка. Пожалуйста. От така от. Такі от рамочки. Ну, із центру придеться декілька штук вибракувати пустих. А так, на зиму вони підготувались прекрасно. Розплода немає, я з центру десь потяг, показував вам рамочку. Ну, допустим, відео попробуємо. Десь вийде у нас. Ні, щось не витягується. Так. Ну. Чуть-чуть вони, от іменно що злітають, так жужжать. Ну, ні одна не жалить, вони всі в літок заходять.
що, звісно, по миролюбію італійці ще не допрацювали в тому плані, що вони злітають. Ну, вони заходять в цей льоток, ніхто мене не жалить, ось от руки спокійно всі. Ніхто. По миролюбію нормальна пчела. Такі от італійці, італійка. Італійка лігустика 513 кордован. Розплода вже нема, зимують, похожі на карніку. В зиму 16-17 року вони перезимували на клубі на 5 рамках. Цей самий улік, вон там така вентиляція в мене, видно, сіточка. Значить, подмора було в них найменше по пасіці. Ну, взагалі почти не було. І корма з'їли 1/3. Правда, я залишав повними одні рамки, так як і зараз я сформую. Допустим, навіть ця рамка в мене вже не піде в зиму. Хоча б 2/3 було меда або повна медка. Такі рамки підуть в зиму. Зараз я їх посажу на 8 рамочок і соберу. Ага, ще хочу зблизька зняти пчолок. Влітку на сонці вони аж переливаються такі оранжеві. Красиві бджолки. Також від них я вивожу маток, неплідних маток і плідних вивожу. І в людей вони показують добрі результати. На наступний рік, будь ласка, дзвоніть, замовляйте. Так, а от і наша маточка. Так. Італійка. Лігустика 513 кордон. Вона хоче убіжати від нас, її не пускає. Маленька, похудала, намека на її закладку немає. То, що треба. Ось така маточка у нас. Іменно кордон, бачите? Ну, звичайно, грудка в неї. А ну-ка я гляну. Да, ви знаєте, і під меткою, і грудка в неї оранжева. А, пожалуйста. Такі от. Така маточка у нас. Кордон. Ну якось вона виявилась, ви знаєте, ну, приспособлена, да, навіть до умов Київщини. Я дивлюся, от вони в зиму зібрались. Все чітко. Меду достатньо. Це друга рамка, яку я буду вибраковувати. Так. Пішла матка. Вона так швидко перейшла на іншу рамку. Ось така наша маточка. Треба її пересадити вже в клуб, сформіране гніздо. Тобто ця лінія мені дуже сподобалась, італійки. Інша лінія в мене була італійка Міннесота. Вибачайте, мені її прийшлося вибракувати. Не годиться. А ця зовсім інша протиположність. Ця мені підійшла, ну, тобто, ну, я бачу, що нормальна пчела. Такі от італійночки. Нормально пчелина ростилась. От я третю рамочку струшую. Активна пчела, полізла собі спокійно. Ну, зараз плюс 11. За це все время мене жалила одна пчела при відкритті уліка, зразу за руку. То, звісно, 5 балів не можна поставити по миролюбію і іменно за цього, що вони так лазять, от, двигаються якось більш активні пчоли. Но, ну, мені не жаль, тобто, ну, мені сподобалось. Немає такого, що тобто, по сравненню навіть, скажімо, з Карпаткою Венеція Ціміровою, і що мені достали Карпатки, то ці набагато спокійніші. Так, от така у нас Карпаточка. Ой, Карпаточка, вибачаюсь, італійночка. Значить, пчели достатньо наростилися, підуть вони в зиму на 8 рамках.
доволі спокійні, але я би рекомендував працювати з димарем. Пару кубів диму, всі успокаються, взагалі, тобто не злітають навіть. О. 4 рамки вони з'їли. А такі от 4 рамочки не підуть в зиму. Із центру клуба. 3 рамочки в запас. В отводки піде. Так. І на 8 рамках вони підуть. Із 16, це 16 рамочник. Тобто, ну, можна сказати, нормальна італіянка. Лігустика 513 кордован. Зимовка це в них друга буде вже. Перша зимовка мені понравилась. Навіть клуб на 5 рамочках мені понравився. Як зимував. Ну тут зараз більше рамок, вже 8 у них буде. А то й 9 поставлю якусь полумітку 9 на всякий случай. І пустимо їх в зиму. В принципі, хороший результат. Це вони, вважайте, 3 місяці. Серпень, вересень, жовтень. Самі сиділи на цих, скільки тут було, 15 рамок чи скільки. На зиму корма залишилась. Чуть-чуть під'їли, наростились. Це в умовах Київщини. Така от італійка.